Перший безпосадковий рейс між Австралією та Сполученим Королівством. Літак вирушив з австралійського Перта і успішно приземлився в лондонському аеропорту Гітроу. Австралійська авіакомпанія використала Boeing 787 Dreamliner. Він витрачає вдвічі менше пального, ніж 747-й. Майже 14,5 тисяч кілометрів лайнер подолав за 17 годин. Раніше такий маршрут займав 4 дні. Судно за цей час сідало 7 разів. До Лондона прибуло понад 200 пасажирів і 16 членів екіпажу. Літак обладнано пристосуваннями, котрі поліпшують якість повітря і зменшують рівень шуму в салоні. Дехто з пасажирів погодився під час польоту носити спеціальні пристрої, які записують дані про стан їхнього здоров'я. Ми почуваємося свіжими і відпочилими. Це найкращий рейс із тих, якими ми літали з Австралії. Їжа і сервіс прекрасні. Найліпші страви, які ми їли в економ-класі. Я почуваюся чудово. Це був фантастичний політ, святковий. Усі на борту були в захваті. Я не відчув, що ми летіли 17 годин. Трохи поспав, подивився фільм і смачно поїв. У нас був дивовижний рейс. Перші польоти авіакомпанії з Австралії до Сполученого Королівства так званим маршрутом «Кенгуру» займали 4 дні, а літаки робили 7 зупинок. Сьогодні ми прибули найшвидшим рейсом і дуже задоволені.